чудовий весільний день, ми зібралися в чудовому товаристві на свято праці, свято долі, свято життя, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день громадян похилого віку, День ветеранів. Долі всіх присутніх тут у нашому залі багато в чому схожі одна на одну. Про кожного можна писати і романи, і повісті. Все, що нас оточує – міста, і села, і заводи, безкраї лани – є результатом вашої невтомної праці. В усьому, до чого торкнулися ваші руки, залишилася частка вашої душі. Шановні ветерани, дозвольте вам від імені президії районної ради ветеранів побажати вам доброго здоров'я, саме головне. Головне, щоб ваші діти і онуки вас не забували і вас підтримували, кого є, а в кого нема, щоб ваші друзі, ваші сусіди ніколи не забували, що є такі ветерани, за якими треба і доглянути. Спасибо територіальному центру, який нас тут з вами збирає на такі, ну, на такі, я скажу, що гарні заходи, да, гарні заходи, не забувають нас тут. І той, хто бажає прийти, той приходить до нас. Я думаю, що, ну, як кажуть, як і раніше було, ви старі люди пам'ятаєте, чим важче жить було, тим більше пісень співали. Навірно, правильно я кажу, да? Так? Так і в нас зараз. Тоді веселіше. Тоді веселіше. Хто знає? Тоді веселіше, тому що ми молоді були. Молоді ви співали. Да. Так що, саме головне, щоб було здоров'я. Щоб не тратили оті нищенські пенсії і на дорогостоящі лікарства. А щоб ви жили довго і довго і довго. Спасибі вам за те, що ви є. Спасибі вам. Сьогодні в такий день хочеться згадати людей, які своєю працею, які своєю відданістю, які своїм патріотизмом створювали соціальні блага. Я працювала старшою пенарвожатою в Саменській середній школі номер 1. Тут був колгосп імені Чапаєва, тут була велика ферма. І там були такі жінки, які працювали до 10 годин вечора, уже 5 годин вони були на фермі. Корови доїли вручну, зразу очищали, підмивали, потім доїли. І доїли знову аж до 11 часов дня. Пішли додому, переобідали. От ми запрошуємо цих людей. Нам тоді ж була вказівка така, щоб обов'язково туди ходити на ферму, підготувати агітбригаду, підготувати концерт, там їх вітати. От. І от ми запрошуємо таку труженицю Киричок Галина Яківна. Ну і вона розказує про те, що отак, отак, отак ми працюємо, все. А діти ж які? Зніме руку, та й каже. Галина Яківна, а в чому ви бачите щастя людини? А вона й каже, дітки, я бачу щастя людини у праці. І щоб її діти не запитали, вона зводить до того, що я бачу все у праці. Дома працюю, дітей доглядаю. І діти дві, Ліда і Наташа, ходять у школу як перемиті, красиві, от діти, гарно навчаються. І вона день і ніч отут працює в колгоспі імені Чапаєва. Іван Васильович, це така людина, він ходив до мене в музей. І прийде і розповідає, Люба Васильна, якби ви знали, як я працював. У 60-х роках ми створювали в Кривій Руді парк. Я, каже, там і копав, і вирощував, і їздив, і як розкаже, куди він їздив, за саджанцями в Крим, якийсь там совхоз, я вже забула, ну там у мене є, я записувала за вам. Їздив, я грузив повну машину саджанців, а як мені не давали, а як я відкривав двері з одного кабінета в другий, а мене кажуть, та йдіть отуди, а я тут, та ні, ви мені повинні дати. Це на Полтавщину, це ми парк там організовуємо. І це ж такий, я ж його знаю, як він мені все це розказати. І привозить
у Криву Руду повну машину саджанців. І не тільки саджанців, а й сімен різних дерев, кущів і так далі. І оце його заслуга, що зараз у Кривій Руді отакий парк заснований. Бажаю вам здоров'я, міцного-міцного, як граніт. І многоє, многоє літ. Живіть нам на радість, на здоров'я.